Передати фортецю в державну власність в особі Міністерства культури та інформації. З такою ініціативою виступили депутати Білгород-Дністровської міськради на сесії 2 вересня. Відповідного листа для початку відправлено в Одеську облраду. У зверненні зазначено, що Департамент культури, національності, релігії та охорони об'єктів культурної спадщини ОДА постійно фіксує в Окерманській фортеці значний перелік руйнувань і потенційно небезпечних місць. Пам'ятка є власністю Одеської облради, а тому фінансування цього об'єкта має вирішуватися за рахунок коштів бюджету Одеської області. Однак на 2021 рік в обласному бюджеті не закладено коштів на реконструкцію та протиаварійні роботи в Окерманській фортеці. У зв'язку з цим депутати просять Одеську облраду передати об'єкту власність держави, щоб уникнути подальшого руйнування Окерманської фортеці. Нагадаю, також на останній сесії облради депутати підтримали запит щодо зміни юридичної адреси комунального підприємства «Фортеця», на балансі якого перебуває об'єкт з Одеської на Білгород-Дністровську. Ініціатива спрямована на те, щоб КП платило податки за місцем перебування історичного об'єкта. Тепер профільна комісія обласної ради повинна підготувати відповідний проект рішення, який винесуть на одну з найближчих сесій.